Доброго дня, шановні телеглядачі. Це програма «Це вас хвилює». Я Тетяна Мілякіна. Як завжди, по середах в прямому ефірі ми спілкуємося з гостями нашої студії з юридичних питань. Гість нашої студії сьогодні Наталя Семчук, заступник начальника відділу примусового виконання рішень управління Державної виконавчої служби Головного територіального управління юстиції Миколаївській області. Вітаю вас, пані Наталя. Дякую, що сьогодні з нами будемо спілкуватися і будемо говорити на актуальну тему. Реформа Державної виконавчої служби. Власне, ми вже під час попередніх ефірів порушували цю тему. Давайте все ж таки нагадаємо зміст, основні завдання, основна можлива концепція, концептуальні питання реформи Державної виконавчої служби. Доброго дня, шановні телеглядачі. Так, дійсно, виконання судового рішення є фінальною стадією судового процесу і звідти невід'ємною складовою права кожного на судовий захист. Відсутність системи ефективного виконання судового рішення насамперед загрожує сутності права на справедливий розгляд судом. І з цього приводу з метою підвищення ефективності діяльності органів та осіб, які здійснюють примусове виконання, Радою по судовій реформі при президентові України за активної участі Міністерства юстиції було розроблено закони. Це про органи та осіб, які здійснюють примусове виконання судових рішень і рішень інших органів, а також закону про виконавче провадження. 2 червня 2016 року Верховна Рада прийняла зміни до Конституції, які відповідно дали певний старт новому етапу судової реформи в Україні. І того ж дня були прийняті вище зазначені закони, якими покладено старт взагалі-то комплексної реформи примусового виконання рішень судів та інших органів. Ну і що було розроблено Радою по судовій реформі при президентові України та Міністерством юстиції і спрямовано на підвищення ефективності діяльності органів та осіб, які здійснюють примусове виконання. Такий крок, можна так сказати, сприятиме подоланню корупції, а також виключає можливість адміністративного впливу та скорочує строки та створює конкурентне середовище. Враховуючи, ну, як приклад, можна так сказати, що за оцінками експертів, завдяки прийняттю цих законів, Україна в рейтингу Світового банку за напрямком забезпечення виконання контрактів піднялася аж на 17 позицій, тобто з 98-го досягла 81-го місця. Угу. Тобто реформа триває, вона в дії, а, до речі, на який термін розрахована? Розрахована до 2019 року. Це поступово відбутися всі ці етапи. Що є головною інновацією та основною концепцією реформування? Головною інновацією прийнятих законів та відповідно основною концепцією реформування, яка закладена ними, є запровадження інституту приватних виконавців, який функціонує поруч із Державною виконавчою службою і також виконує функції з примусового виконання рішень судів і інших органів. Закони набрали чинності 5 жовтня 2016 року, а вже з 5 січня 2017 року введені в дії відповідне положення, що стосується діяльності приватних виконавців. І взагалі-то з 5 січня 2017 року в Україні вже почала діяти змішана система виконавчого провадження. То майже рік вже, да, діє? Майже рік, так. Ну, а знов-таки, з 5 січня це виступив закон цю в дії, ну і поступово воно втілюється в життя. Наразі вже з'явились приватниці, перші приватні виконавці, які розпочали свою роботу. І слід зауважити, що вони працюють паралельно з Державною виконавчою службою. І також виконують функції з примусового виконання рішень судів та інших органів. Запровадження цього інституту приватних виконавців, ну, це не український ноу-хау. Це цікаво, да, які країни використовують. А опробувана модель, яка вже є у світі, і вона вдало працює в багатьох державах. Так, наприклад, в країнах Балтії, Франції і Нідерландах вже діють приватні системи. А в деяких странах, Великобританії, наприклад, Болгарії та Польщі змішані, там, де державні виконавці співіснують з приватними.
Досвід обох груп країн показує, що система приватного виконання дієва та ефективна. Тому в країнах Європи існує тренд переходу від державного до приватного виконання. І таким пріоритетним напрямком, що поява приватних виконавців і поруч із державними, то вона відповідно приведе до конкуренції. І завдяки змагальності робота і тих, і інших буде більш ефективною. І конкурувати не буде не тільки між собою, відповідно, як державний, так і приватний, а приватні виконавці між приватними також. Тому між що собою так буде конкуренція. У кожної людини буде право вибору звернутися до того приватного виконавця чи до іншого. Тобто надано йому такого права, як так казати, вибору. І на чому слід заголосити також, мабуть, увагу, що прийняті в рамках реформи закону усунули корупційні ризики. Приватні виконавці будуть мотивовані працювати ефективно і чесно, адже для них передбачена винагорода у розмірі 10% від стягнутої суми, плюс, можлива, додаткова винагорода, вона йде за згодою сторін з боку стягувача. Це від самого стягувача. Акцент від стягнутої суми, так? Так, на цьому зробили акцент. І новий закон також зацікавив і державних виконавців, тому що з жовтня 2016 року державні виконавці отримують винагороду у розмірі 2% від стягнутої суми. Ми говоримо сьогодні, я нашим глядачам нагадаю, це програма «Це вас хвилює», ми говоримо з приводу реформи Державної виконавчої служби, і зараз хочу поставити таке питання, хто ж може бути, власне, приватним виконавцем? Якісь, можливо, особливі вимоги, так, вимоги до цих людей? Існує вимоги, які прописані діючим законодавством. Щоб стати приватним виконавцем, громадянин України, може бути громадянин України, це зрозуміло, повинен досягти 25 років, мати вищу юридичну освіту не нижче другого рівня і стаж роботи в галузі права не менше 2 років. Усі кандидати обов'язково мають пройти курс навчання та скласти кваліфікаційний іспит. Також до кандидатів висувається вимога щодо проходження стажування. Проте від цього стажування можуть бути звільнені такі особи, які вже мають стаж роботи державного виконавця, адвоката, нотаріуса, арбітражного керуючого, тобто їм стажування не потрібно. Но стаж такої роботи у них повинен бути не менше 2 років. Згідно з порядком допуску до професії, навчання осіб, які хочуть стати приватними виконавцями, проходить в Інституті права та післядипломної освіти Міністерства юстиції України. І інститутом розроблена та погоджена план навчальних курсів, який загальний строк навчання складає 23 дні. А якщо людина хоче, власне, вона подає заявку, да, саме до цього інституту? Так, саме так. Заявка до інституту. Заяву про допуск до складання до інституту, а потім йде після проходження відповідно загального строку навчання. Особа ця подає ще заяву про допуск до складання кваліфікаційного іспиту та необхідні документи. Те, що існує таке поняття, як кваліфікаційний іспит. Це відповідно до положення статті 23 закону України про органи та осіб, які здійснюють примусове виконання. Та особа, яка проходить відповідно кваліфікаційний іспит, отримує свідоцтво, вона вноситься до єдиного реєстру приватних виконавців. І, можна так сказати, розпочинає свою роботу. Скільки сьогодні в Миколаївській області чи в Миколаєві зареєстровано? По Миколаївській області на сьогоднішній день ті, які отримали відповідне свідоцтво, пройшли навчання, склали іспити, працюють 4 приватних виконавця. Відповідна інформація по цих особах є в єдиному реєстрі приватних виконавців України. А також інформацію щодо даних осіб можна отримати з сайту Головного територіального управління юстиції у Миколаївській області. Там інформація є, там є дані, хто ці особи, місце розташування їхніх офісів, все інше. Ви перерахували достатньо такий великий ланцюг, і серйозний такий ланцюг – це навчання, це кваліфікаційні іспити, вимоги серйозні до цих людей, до кандидатів.
кандидатів і претендентів. Власне, як відбуваються ці кваліфікаційні іспити? Кваліфікаційний сам іспит. Ну, хочеться зазначити, що модель кваліфікаційного іспиту було розроблено командою Міністерства юстиції за допомогою міжнародних експертів. Це був проєкт ТЕС «Підтримка реформ у сфері юстиції». Іспит проходить у вигляді автоматизованого анонімного тестування. Тобто, і передбачає, включає в себе три етапи. Це теоретичне, ситуаційне запитання, а також практичне завдання. Триває десь приблизно 4,5 години, тобто це займає певний час. Перший блок – це теоретична частина, складається із тестових питань, яка включає в себе 100 питань. Другий блок – це ситуаційне завдання, яке включає в себе 5 завдань по 5 питань кожне. До кожного питання теоретичної частини пропонується 4 варіанти відповіді, один з яких є правильним. Ну, то це фактично в тестовому режимі відбувається, до речі, автоматизовано. Це теоретичні знання закону? Це теоретичне знання закону, да. Но також, що включено третій блок, це практичне завдання. Тобто виконання практичного завдання полягає у вирішенні практичної ситуації, що виникає під час примусового виконання, тож може виникнути під час примусового виконання. Рішень суддів і рішень інших органів шляхом надання ґрунтованої відповіді та за необхідності складання проєкту процесуального документу. Ну, тобто буде то постанова державного виконавця, будь-чи який документ. І на підставі цього оцінюються ці претенденти. До розробки даних запитань залучались кращі фахівці Державної виконавчої служби, видатні викладачі вузів, відомі юристи практики з відповідним досвідом роботи у сфері виконавчого провадження. Ну, тобто, серйозно, як то кажучи, підійшли до цього питання. Зберігання, обробку запитань, адміністрування бази в процесі розробки та організацію здійснювала відома спеціалізована громадська організація «Універсальна екзаменаційна мережа» за підтримкою ОБСЄ. Ну і, до речі, ще хочу так наголосити всім бажаючим, може спробувати свої сили, що перелік запитань теоретичної частини, а також зразки ситуаційного та практичного завдань опубліковані на сайті Міністерства юстиції. Вони є в вільному доступі для повної прозорості іспиту. Ну, тож зараз же можна подивитися, так? Можна подивитися, навіть в вільному режимі пройти ці тестові завдання, і визначитись, наскільки ти готовий пройти їх та взагалі. Наскільки вистачить, власне, знань, так, про, да, пройти, власне, чи, там, чи пройти, чи може свої дещо, сили, да, врахувати. Може дещо підготувати. Да. Що ми можемо ще додати з цього питання? Ну, додати, що з цього питання ми можемо, що після успішного складання кваліфікаційного іспиту особа отримує посвідчення приватного виконавця, наявність посвідчення страховки та відповідно обладнаного офісу, ну, тобто приватний виконавець, у нього повинно бути приміщення, дають підставу для внесення особи до єдиного реєстру приватних виконавців. І можна так сказати, що саме з цього часу він фактично може розпочинати свою діяльність, спрямовану на виконання рішень судів та інших органів. Скажіть, будь ласка, пані Наталя, відомо, що з 5 січня, ви вже сказали, назвали 5 січня 2017 року, в Україні запрацювала автоматизована система виконавчого провадження. Давайте роз'яснимо, що це таке. Так, іменно саме з 5 січня 2017 року, з цього дня усі державні виконавці і на сьогоднішній день це приватні виконавці працюють у цій автоматизованій системі. Частиною, наприклад, автоматизованої системи виконавчого провадження є єдиний реєстр боржників. До цього реєстру вносяться дані про громадян та компанії, які відповідно до рішень суду визнані боржниками і стосовно яких відкрито виконавче провадження. Це всеукраїнський реєстр? Всеукраїнський реєстр. Відповідно до вимог законодавства, відомості про боржників, які включені до єдиного реєстру, мають бути відкритими, відповідно, та повинні розміщуватись на офіційному веб-сайті Міністерства юстиції. І реєстр створений
з метою оприлюднення в режимі реального часу інформації про невиконані майнові зобов'язання боржників. Ну, власне, ви сказали, що зараз в Україні діє змішана, так, система. Є приватні, є державні. А чи є все ж таки такі категорії рішень, які згідно з українським законодавством залишаються у компетенції, ну, винятково державних виконавців? Так, такі Давайте категорії. На цьому зробимо акцент. Такі категорії такі існують, тобто то, що Державна виконавча служба, це визначено законом України про виконавче провадження. Категорії рішень за законом залишаються в компетенції винятково державних виконавців. Це відібрання і передання дитини. Рішень, де боржником є держава, держоргани, Національний банк України, органи місцевого самоврядування, державне, комунальне підприємство, юридичні особи, частка держави, яких становить 25%. Тобто все, що пов'язано з державними органами, це виконують державні виконавці, не приватні. Також рішень, де боржником є юридична особа, примусова реалізація майна якої заборонена, рішень адміністративних судів та рішень Європейського суду з прав людини, також рішень, які передбачають вчинення дій щодо майна державної чи комунальної власності, про вселення, виселення боржника фізичної особи, це тож, також тільки державна виконавця. Ще, ну, дуже рідко буває така категорія, ну, законодавець такий визначає рішення, за якими боржниками є діти або фізичні особи, які визнані недієздатними. І рішення про конфіскацію майна. Що все ж таки може, яку категорію розглядати рішення, приватні? Це всі, ну, от виключно за тим переліком, який було, на який було наголошено, всі інші рішення щодо стягнення будь-яких сум заборгованості на користь фізичних і юридичних осіб, це може виконувати приватний виконавець. А ті, що ви перерахували, не можуть виконувати ті не можуть, рішення. Виключно виконуються державною виконавчою службою на сьогоднішній день. Ну, ще є такий один момент, що приватний виконавець на сьогодні не може виконувати рішення, якщо суми стягнення, включаючи виконавчі документи, що вже перебувають на виконанні, перевищують страхову суму за договором страхування цивільно-правової відповідальності приватного виконавця. Тобто існує такий договор, там, де прописана певна сума. І якщо сума стягнення перевищує зазначену цю суму, то, на жаль, приватний виконавець також її не може виконувати. Давайте ще порушимо таке питання. Що ж таке зроблено для забезпечення ефективності виконавчого провадження, своєчасного, повного виконання рішень? Ну, як ми вже зазначали, що це запроваджено автоматизацію процедури виконання рішень і фіксування всіх виконавчих дій. Створено єдиний реєстр боржників. Як було зазначено, що виконує інформативну і публічну функцію, разом з тим унеможливує відчуження майна боржників. Це боржники, які знов-таки які є за рішенням суду. За рішенням суду. В даному випадку справа тільки в них. Збільшено строки пред'явлення виконавчих документів, що також ефективно для виконавчого провадження. Запроваджена обов'язкова сплата авансового внеску 2%. Ну, є категорія громадян, пільгових громадян, які все-таки звільнені від сплати такого внеску, а також звільнені від цього авансового внеску. Це такі категорії виконавчих документів, як постягнення аліментів, поновлення на роботі, соціальні виплати, відшкодування шкоди та інше. Також для ефективності скасовано термін для самостійного виконання рішень. Ну, що наприклад, якщо раніше законом було передбачено, що з моменту відкриття виконавчого провадження там давався відповідний срок для самостійного виконання, на сьогоднішній день цього терміну не існує. Тобто, якщо ми відкриваємо виконавче провадження, то вже розпочинається примусове виконання. Ну, запроваджено це було насамперед для того, щоб не дати можливість боржнику відчужити майно от у цей добровільний термін, який йому надавався для виконання. Встановлено так також обов'язок для боржника подання виконавцеві декларації про доходи та майно. Причому це встановлена форма декларації і за вимогою державного виконавця, відповідно, боржник зобов'язаний установлений ним термін надати йому свою заповнену декларацію, де зазначити майно та його доходи, на які в подальшому держвиконавець може звернути стягнення для забезпечення виконання судового рішення.
Виключено строки здійснення виконавчого провадження та встановлено чіткі та максимально короткі строки вчинення виконавчих дій державними виконавцями. Тобто, а раніше не було таких термінів? Не було коротких строків вчинення, ну, конкретно по якоїсь дії, було взагалі поняття, що виконавче провадження, термін, який воно повинно перебувати на виконанні, ну, зокрема, там, зупинення, період строків зупинення. Ну, і також для ефективності це розширення повноваження державних виконавців, саме за заявою стягувача. Виконавець може відстрочити, розстрочити виконання рішення, крім судового рішення, за наявності обставин, що ускладнюють виконання рішення, або роблять вони можливими. В практиці це таке буває, і на сьогоднішній день, як би, щоб людина не бігала по судах і не отримувала додаткове рішення суду, це можливо. Удосконалена також система оцінки та реалізації арештованого майна. Встановлено термін проведення експертизи – це 15 днів для експертів. І якщо срок дійсності звіту про оцінку майна закінчився, після передачі його майна на реалізацію, повторна оцінка такого майна не проводиться. Тобто, значно, то також покращує, полегшує, будемо так казати, роботу самих державних виконавців, спростовує і ефективніше від цього заходу. Ну і сприяє все ж таки виконання рішення суду, так? Напевно. Так. Ще один такий, ну, вагомий, як би казати, чинник, так? Чинник, да, щодо ефективності виконавчого провадження, це вдосконалена реалізація майна шляхом електронних торгів або зафіксованою ціною по всій території України. Тобто, відповідно, є саме електронні торги. Не реалізовано на електронних торгах нерухоме майно виставляється на повторні електронні торги, і відповідно на вартість зменшується для нерухомого майна там на 85%, для рухомого майна на 75% від первоначальної його вартості. Це створений окремий сайт або, можливо, на сайті кабінету? Є окремий сайт електронних торгів – це СИТАМ. Він також в вільному доступі. Кожна людина може зайти, ознайомитися з тими лотами, які там виставлені, тобто, що перебуває на реалізації, яке арештоване майно державними виконавцями, прийняти участь, зареєструватися. Ну, тобто, на сьогоднішній день ця система прозора. Заходьте, користуйтеся. Там казали і рухоме, і нерухоме. І рухоме, і нерухоме майно. Можна побачити, так? Щодо усунення корупційних ризиків, знаю, що конкретизовано підстави зняття арешту виконавцям, так? Давайте на цьому зробимо акцент. Так, дійсно, на сьогоднішній день законом прописано чіткі положення, коли державний виконавець, в яких випадках знімає арешт з майна боржника. Ну, це, по-перше, отримання виконавцем підтвердження, що рахунок боржника має спеціальний режим використання або звернення стягнення на такі кошти заборонено законом. Є така категорія. Надходження на рахунок органу державної виконавчої служби чи приватного виконавця коштів, відповідно, для задоволення вимог стягувачів. Ну, тобто, понятно, що якщо кошти сплачені, арешт знімається. Так, арешт знімається, так, зрозуміло. Отримання виконавцем документів про повний розрахунок на майно, за майно на електронних торгах. Ну, про це ми вже говорили. Да. Наявність письмового висновку експерта щодо неможливості чи недоцільності реалізації арештованого майна. Такі випадки теж трапляються, якщо майно не з низькою ринковою вартістю, ну, для цього повинен висновок експерта бути. Відсутність у строк до 10 робочих днів з дня отримання повідомлення виконавця письмової заяви стягувача про його бажання залишити за собою непідбане майно. Тобто, якщо майно не було продано на електронних торгах, а стягувач його за собою не залишає в рахунок погашення боргу, державного виконавця на сьогоднішній день також є підстави для зняття арешту з цього майна. Погашення заборгованості, сплати періодичних платежів. Ну, це, мабуть, такі основні критерії. Зрозуміло. Пані Наталіно, буквально залишається півтори хвилинки. Ще як підсумок, ось така змішана система виконання рішень,
приватними державними виконавцями, вона удосконалить все ж таки процедуру виконання проваджень? Ну, вважаємо, що створення змішаної системи виконання рішень, дійсно, вона забезпечить реальне виконання рішень у розумні строки. Це по-перше. По-друге, створить ефективну систему електронної взаємодії з іншими органами і установами. І, як наслідок, істотно прискорить пошук майна боржників. Запровадить ефективний механізм мотивації праці державних та приватних виконавців. Відповідно, зменшити витрати державного бюджету на утримання органів державної виконавчої служби та виконавчі провадження. Зрозуміло. Дякую вам за участь у нашій програмі. Ми говорили сьогодні щодо реформ державної виконавчої служби. На все добре. До побачення.